Вітаю всіх глядачів телеканалу АТІВІ. Сьогодні у програмі «Влада Сумчана» ми говоримо із керуючими справами виконавчого комітету Сумської міської ради Юлею Павлик. Вітаю вас. Пані Юлія, розкажіть, будь ласка, взагалі про новий склад виконкому, як ви будете навчати новачків і взагалі, коли відбудеться перше засідання, ваше знайомство, скажімо так. Щодо нового складу виконкому, щодо навчання, я можу сказати, що наразі сформований новий виконком. Міський голова вніс такий проєкт, він був підтриманий депутатами. До складу нового виконкому війшли всі представники політичних партій і фракцій, тобто квота поділена пропорційно. Я вважаю, що це дуже гарна ідея, дуже правильна ідея, тому що містяни підтримали різні політичні партії, віддали свої голоси, і тому це дуже гарне представництво у виконкомі інтересів всіх громадян міста. Щодо навчання виконкому, я як керуюча повинна провести попереднє засідання. Ми, я думаю, проговоримо на ньому всі моменти, які розглядаються на виконкомі, тому що склад у нас новий. Ми проговоримо регламент, ми познайомимось в першу чергу. І я думаю, що співпраця буде дуже плідною, тому що виконком наразі збільшив кількісні моменти. Також нові у нас є персоналі в виконкомі, і дуже гарно, що є представники різних сфер. Щодо транспорту, взагалі, коли відбудеться транспортний конкурс, хто може прийняти участь в ньому і взагалі, як до цього готується Сумська міська рада? Ситуація в місті складається таким чином, що вже на початку наступного року у нас по законодавству повинно бути проведено конкурс на перевезення, на пасажирські перевезення в місті Суми. Це відбувається наступним чином. За півроку, вже в грудні, перевізники, які хочуть податися на конкурс, повинні подати документи. Для того, щоб перевезення відбулись якісно і правильно в місті Суми, для того, щоб відбувся прозорий конкурс, наразі ми отримали пропозиції від кожної фракції депутатської, створили комісію, в яку включили по два депутати від кожної фракції, і вже будемо проводити перші засідання на цьому тижні для того, щоб обговорити умови конкурсу, для того, щоб обговорити транспортну схему, яка також повинна бути обов'язково. Наразі вже обговорені умови конкурсу. Також будемо заслухувати ще пропозиції від депутатів. Основними пунктами цих умов є 40-місні з низькою підлогою комфортабельні автобуси. Це пріоритет для того, щоб містяни могли вільно пересуватися і комфортно. Також є вимоги до цих автобусів, вони повинні бути більш новими. Ми максимально будемо відмовлятися від старого транспорту, від нинішніх рут, для того, щоб поліпшити умови пересування. Також ми сподіваємося на підтримку депутатів і на підтримку громади. Наразі є проблемою, так, це сидячі місця, тому що страждають і пасажири, і перевізники. Взагалі міська рада може скасувати цю норму? Однозначно міська влада не має таких повноважень, бо згідно постанови 1100, це постанова Кабінету міністрів, ми повинні її виконувати в повному обсязі. В ній чітко прописано, що не більше кількості сидячих місць. Але ми ж розуміємо, що і перевізники від цього страждають, і самі пасажири від цього страждають. Тобто нікому не вигідно. Наразі ситуація з коронавірусом у нас трошки поліпшилася. Ми зараз у зеленій зоні, як і вся Україна, тому є сенс, і ми цим займаємося. Ми спілкуємося поки що письмово, ми звертаємося від виконкому в Кабінет міністрів, в Міністерство інфраструктури для того, щоб якось поліпшити умови перевезення в плані саме сидячих місць. І також є наразі ініціатива і міського голови, і депутатів прийняти таке звернення на сесії, і на майбутній сесії воно буде розглядатися, щоб ще офіційно від міської ради звернутися, тому що реально ми розуміємо, що це зараз проблема. Також тиждень тому в мене була нагода поспілкуватися особисто з міністром інфраструктури в питаннях транспорту. Міська влада за ініціативою міського голови подала проєкт
на співпрацю з Європейським інвестиційним банком на другий етап. У нас наразі є проблема з підстанцією, яка зазнала шкоди півроку тому, і для цього нам потрібно великі кошти, щоб її відремонтувати. Тому ми подались на цей проєкт, який нам дозволить створити модульну переносну електростанцію для підтримки тролейбусів. Також були порушені питання про екотранспорт у містах. Це наразі є пріоритетом для Міністерства інфраструктури і також для міст. Питання полягало в тому, що наразі Європейський інвестиційний банк може підтримати такі проєкти, а саме придбання екотранспорту для міст. Тому це дуже плідно зараз обговорюється, і ми наразі чекаємо на результат. Щодо роботи ЦНАПу, взагалі розкажіть, будь ласка, як вдосконалюється і чи розширився спектр послуг, тому що ми знаємо, що багато територій приєднались до міст. І взагалі, чи планується відкриття ЦНАПів в старостинських округах? Щодо роботи ЦНАПу та вдосконалення його роботи, хочеться сказати про конкретний випадок. Це у селі Піщаному. За підтримки міського голови, за підтримки виконавчого комітету та проєкту «Юліт» ми стали переможцями цього проєкту і отримали грант на модернізацію та розбудову ЦНАПу в селі Піщане. Наразі ми маємо відремонтовану будівлю, повністю забезпечену сучасною технікою, повністю забезпечену спеціалістами, які надають повний спектр послуг для цього регіону. Наразі цих послуг 234, вони їх отримують в повному обсязі. Це забезпечує вільний доступ, це забезпечує поліпшення і легкість надання і отримання певних послуг. Тому ми працюємо на розвиток громади та на їх комфорт. Щодо інших старостинських округів, також ведеться робота в цьому напрямку. Ми не зупиняємося. Ми повністю готові забезпечити всіх мешканців, які приєдналися до територіальної громади Сумської, послугами. Тому я думаю, що співпраця з іншими округами буде також плідною і результативною.